вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю у Білгород-Дністровському коледжі відбулися спортивні змагання. У столиці Придонав'я в останній день осені пройшла сесія міської ради. 3 грудня в навчальних центрах Збройних сил України розпочалися збори. Під час апаратної наради Білгород-Дністровської РДА нагородили кращих представників прокуратури. Спортивні вихідні в Акермані. Боролися самбісти у відкритому чемпіонаті Одеської області, а у ЗОШ номер 11 юні акробати виборювали медалі. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. В останній день осені 2018-го депутати Ізмаїльської міськради 7-го скликання обговорювали важливі напрямки подальшого розвитку громади і розглянули більше 18 питань порядку денного. Наші кореспонденти зі столиці Придонав'я розкажуть, як все відбувалося. 30 листопада в Ізмаїлі пройшла 38-ма сесія міської ради. Були присутні 31 депутат з 36. У зв'язку з відрядженням мера Андрія Абрамченко головував секретар міськради Сергій Чмига. Особливу увагу приділили розгляду питання щодо приєднання територіальних громад сіл району до міста. Нагадаємо, таку можливість передбачено нормами Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Городам областного значения могут присоединиться только те громады тех сел, которые имеют смежные с городами границы юрисдикции. Такое присоединение предусмотрено перспективным планом развития громад области. Среди сел Измаильского района с городом имеют общие границы села Матроска, Броска, Софьяны, Старая Некрасовка и, соответственно, поселок Дунайский. Общая численность в этих населенных пунктах составляет около 12 тысяч человек. І більша частина трудоспособного населення трудиться на підприємствах міста. Проектом рішення пропонується звернутися до сільських рад з пропозицією розглянути питання про приєднання до міста та у разі згоди ініціювати початок цього процесу в порядку, встановленому законом. Кроме того, предлагается направить в Одесскую областную государственную администрацию Одесский областной совет предложение учесть предложенный вариант присоединения сельских громад городской громаде в перспективном плане развития громад Одесской области. В случае согласия сельских громад и выполнения всех установленных процедур в соответствии с законом Украины о местных выборах, в селах пройдут до выборы в городской совет. Ориентировочно это 4 депутата городского совета. А действующие сельские головы получат статус старост на период до очередных местных выборов. Названия населенных пунктов останутся прежними – город Измаил с Измаильским городским советом. К названиям сел добавится название органа местного самоуправления, например, село Матроска Измаильского городского совета. Сегодня законодательство дает возможность в случае присоединения сел сохранить статус города, полномочия городского совета и его исполнительных органов. Для города это наиболее оптимальный и эффективный путь реализации закона Украины о добровольном объединении территориальных громад. Це рішення підтримало 28 депутатів, 2 не голосували та 1 утримався. Крім того, на пленарному засіданні було розглянуто питання щодо бюджету міста за 9 місяців. По доходах він виконаний більш ніж на 70% від річного плану. Ще одним важливим моментом обговорення стало затвердження плану роботи Ізмаїльської міськради на 2019 рік. Основні пункти, а саме питання для розгляду на пленарних засіданнях, організаційні заходи, напрямки роботи постійних комісій було повністю схвалено депутатами. Народні обранці столиці Придонав'я також розглянули питання про внесення змін до статуту комунального неприбуткового закладу освіти «Український ліцей» з поглибленим вивченням іноземних мов імені Тараса Григоровича Шевченка. Слід зауважити, що міська рада більшістю голосів схвалила напрямки економічно-соціального культурного розвитку Ізмаїлу. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. Грудня в навчальних центрах Збройних сил України розпочалися збори з військовослужбовцями оперативного резерву першої черги.
Як повідомляють у прес-службі Міністерства оборони, для підвищення рівня готовності військ до застосування за призначенням у разі відкритої агресії, головним управлінням підготовки ЗСУ здійснюється низка організаційних заходів. Зокрема, передбачається проведення бригадних тактичних навчань тривалістю до 10 діб на полігонах у Херсонській та Запорізькій областях. Також прийняті міри щодо створення відповідних побутових умов для розміщення військових зобов'язаних та забезпечення їхньої якісної підготовки. А збори, які розпочалися 3 грудня, триватимуть до 20 діб. У Міністерстві оборони наголошують, що всі перелічені заходи планується завершити так, щоб надати можливість усім військовим повернутися до своїх домівок напередодні католицького Різдва та зустріти його у родинному колі. На Врадній нараді Білгород-Дністровської РДА проінформували присутніх про хід виконання бюджету району станом на 3 грудня. Зведений бюджет району по власних доходах загального фонду станом на 30 листопада виконано 104,2%. При планових призначеннях на 11 місяців 36,278 мільйонів, фактично надійшло 37,792,001 тисяча гривень. Очікувані надходження за один день складуть близько 400 тисяч гривень, і за результатами січня-листопада очікується виконання 105,3%. По районному бюджету планові показники виконані на 101,5%, при планових призначеннях 16,228,1 мільйона. На даний момент фактично надійшло 16,476,5 тисяч гривень. В Одесі відбулося нагородження воїнів, які отримали інвалідність під час бойових дій на сході України. Також почесні грамоти Одеської облдержадміністрації отримали представники районних організацій та товариств осіб з інвалідністю. Заходи відбулися з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Заступник очільника області наголосив, далі цитую: «Дуже важливо створити в суспільстві такі умови, в яких люди з інвалідністю почуватимуть себе комфортно. Ми постійно працюємо над тим, щоб забезпечити рівні права і можливості для таких людей. Майже у всіх районах області утворено комітети доступності. Ми відкриваємо інклюзивно-ресурсні центри для дітей з особливими освітніми потребами та працюємо над реалізацією соціальних проєктів спільно з громадськими організаціями». Як десь у повідомленні ОДА, в Одеській області зареєстровано близько 140 тисяч людей з інвалідністю. Минулими вихідними у Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій з нагони Міжнародного дня людей з інвалідністю відбулися спортивні ігри. Подробиці далі в сюжеті. 3 грудня в нашій державі відзначають Міжнародний день людей з особливими потребами. З цієї нагоди у Білгород-Дністровському спортивній залі коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбулися справжні Олімпійські ігри. Сегодня в первый зимний день коммунальная установа «Спорт для всех» совместно с управлением освіти, сім'ї, молоді і спорту проводимо спортивне комплексне соревнование, яке ми посвятили дітям і людям з ограниченими можливостями. Вот, соревнования проходят уже 6 лет подряд, это 6-е соревнования. Учасники випробували власні сили у боулінгу, дарці та шашках. Крім того, вони кидали м'яча у баскетбольне кільце та влучно били ним по футбольних воротах. У соревнованиях приймають участь різні громадські організації інвалідів міста, також дітки з ограниченими можливостями з шкіл міста, дорослі люди і інтернат, наш білгород-дністровський інтернат. Всі дітки будуть в кінці і взрослі награждені сладкими подарками, а победители будуть награждені медалями, грамотами і призами, які нам любезно предоставили наші спонсори. Перед початком змагань відбулося урочисте відкриття свята. Начальник відділу позашкільної освіти, фізичної культури та спорту привітала усіх учасників, побажала міцного здоров'я та нових перемог. Спорт – це не тільки боротьба, соревнування, але і спілкування людей. Спорт – це дружба, взаємопомощ і взаємопонімання.
И сегодня не важно, кто победит, а победитель будет обязательно, потому что в спорте всегда выявляется победитель, призер соревнований. А главное в спорте – участие в спортивных мероприятиях. Гарний настрій учасникам змагань та їх групам підтримці дарували артисти ансамблю танцю «Барвінок» та солістка Центру культури та дозвілля Дар'я Чабан. Після привітань змагання розпочалися. Учасники старанно і наполегливо проходили усі етапи. Та найголовніше, що цього дня усі вони отримали гарний настрій та відчули себе справжніми олімпійськими чемпіонами. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. У Білгород-Дністровській РДА з нагоди професійного свята нагородили кращих представників прокуратури. Нагороджується Момоток Олександр Юрійович, прокурор Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. Іванова Наталія Леонідівна, прокурор Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. Гуров Ярослав Валерійович, прокурор Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. Полянський Олег Дмитрович, прокурор Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. Особисто вітаю наших прокурорів, прокуратуру з цим святом. Їх робота дуже важлива і в районі, і в місті, і в житті кожного з нас. Вони захищають законні наші інтереси, простих громадян. Тому побажаємо їм, що саме головне, здоров'я, щастя, добробуту, великих зірок на погони. Ну і те, щоб їхні сім'ї завжди їх дочекалися, щоб завжди у них вдома було благополуччя, щастя, мир і добробут. Зі святом вас, любі друзі! Спроба врятувати життя виявилась фатальною. Заставши друга в непритомному стані, чоловік вирішив надати йому першу допомогу. Але він не придумав нічого ліпшого, як виконати непрямий масаж серця ногами. Та коли це не дало результату, розвернувся і пішов геть з будинку, нікому нічого не сказавши. За кілька годин тіло 47-річного потерпілого виявила господиня, у якої той винаймав кімнату. Згідно висновками судово-медичної експертизи, до смерті привели тілесні ушкодження саме в області грудини. Поліціянти вийшли на слід підозрюваного, ним виявився односелець померлого, на 2 роки молодший за нього. Він же зізнався у скоєному, втім запевнив, що не мав наміру заподіяти шкоду знайомому, а прагнув лише допомогти. Про це повідомили у прес-службі Ізмирського відділу поліції. Третього грудня близько 9 ранку на трасі Одеса-Рені у Білгород-Дністровському районі сталася аварія, в результаті чого знадобилася допомога рятувальників. Прибуття до місця виклику о 9 годині 36 хвилин. По місцю виклику водій легкого автомобіля Mazda 626 85-го року народження не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з легковим автомобілем Peugeot 308. Легковий автомобіль Mazda 626 96 року випуску, зареєстрований в місті Одеса. Легковий автомобіль Peugeot 308 2001 року випуску, зареєстрований також в місті Одеса. За місцем виклику, за допомогою гідравлічного інструменту, вилучено водія автомобіля Mazda 626 громадянина Береза та каретою швидкої медичної допомоги госпіталізовано в Білгород-Дністровську центральну міську лікарню. В хірургічне відділення з діагнозом травми ніг та грудної клінки.
клітки, стан здоров'я середньої важкості. Що спонукало до виникнення дорожньо-транспортної перегоди? По-перше, це перевищення швидкості, по-друге, туман на дорозі, який перешкоджав видимість, де водій не справився з керуванням та зіткнувся з встрічним автомобілем. За підроблену зелену картку українцю доведеться відповідати за законом. У пункт пропуску Рені під керуванням нашого співвітчизника прибула вантажівка марки «ДАФ», яка слідувала на виїзд за кордон. У охоронців Держрубежу виникли сумніви щодо дійсності міжнародного страхового полісу. Його було піддано поглибленому вивченню. За результатами дослідження, за рядом ознак, підробку було підтверджено. По даному факту повідомили до Ренійського відділення Нацполіції. Водія та вилучену зелену картку було передано їм по прибуттю на місце події. Про це повідомили при службі Ізмаїльського прикордонного загону. Вже майже 19 тисяч мешканців Білгород-Дністровського та району заключили декларації з сімейними лікарями. Про це говорили під час апаратної наради. На кожну декларацію приходять кошти для лікування пацієнту. Сьогодні бюджет первинної медико-санітарної центру, який у вас бюджет на сьогоднішній день, річний? 9 мільйонів. А на кожну декларацію в середньому скільки коштів приходить? Ну, на 18, на 19 тисяч, це вже буде, звісно, вище бюджету годового. Вище бюджету годового. 16 тисяч, це вже вище, тобто 16 тисяч, це вже 10 мільйонів. Більше 10 мільйонів. Тобто бюджет сьогодні центру 9 мільйонів, а 16 тисяч, це більше 10 мільйонів. Сьогодні у нас... Скільки тисяч? 19. 19. Тобто, розумієте, в чому суть цієї реформи? Що в нас від роботи на місцях залежить фінансування галузі медицини. І ця реформа стосується сьогодні кожного. Вибачте, раніше спустили нам 9 мільйонів, да, і ви як хочете, так і лічіть своїх людей. Сьогодні, я кажу, ми запригнули в такий в останній вагон, да, поки розмежували медицину, поки обрали головного лікаря, потім повноваження, потім отримання ліцензії один раз, отримання ліцензії другий раз, заключення договорів, впровадження це в силу, да, всіх цих змін. І сьогодні у нас вже результати, це майже в півтора рази фінансування збільшується. Як зазначили посадовці, до 26 грудня декларації в електронній формі мають бути вчасно передані до Національної служби здоров'я України, аби у 2019 році отримати фінансування на медпослуги для мешканців міста та району, які заключили договори з сімейними лікарями. Фахівці Білгород-Дністровської центральної районної лікарні розповіли про ситуацію щодо захворюваності на грип в районі. Поки у нас стандартне, звичайне повищення кількості числа пацієнтів, які звертаються по поводу респіраторних захворювань. З грипом поки ні. Поки ще ні, але ми готові до цього, ми чекаємо. Тобто препарати по госзакупкам, вони закуплені, вони є в наличі. Тобто тут у всіх на слуху так називаємо препарат Таміфлю або Озельтамівір, діюче вещество, яке назначається іменно з цілею боротьби з грипом. Якби він закуплений, він є в наличі. Але поки, к щастю, нам ще не приходилось його применять. Тобто він є в наличі, ми готові к епідсезону, но создавать пока какой-то паники необходимости нет. Минулої суботи, 1 грудня, в Білгород-Дністровському спорткомплексі «Олімп-Н» зібралися любителі самбо. Адже саме тут проходить відкритий чемпіонат Одещини. Тетяна Коваль продовжить тему. Минулої суботи, 1 грудня, у Білгород-Дністровському на честь чемпіона світу і Європи з бойового самбо Анатолія Волошинова в спорткомплексі «Олімп» відбувся відкритий чемпіонат Одеської області. Да, в Одесі було більше, тут 60, десь до 60 учасників. Це нормально, це нормально. Вот. Да, немножко прохладно, но я скажу, для спортсмена это не страшно. Для спортсмена не страшно. Мы
Почему стараемся по районам проводить? По районам тяжелее в том, что приехать с города не могут, далеко добираться другим районам. Но надо показывать самбо в каждом районе. Серед гостей був і сам винуватець свята – багатократний призер Європи, чемпіон світу 2018, наш земляк Анатолій Волошинов. Він побажав усім проявити бойовий дух і гідно показати себе, стати переможцем та потрапити на всеукраїнські змагання, а вже потім підкорити і Європу. Прислушиваться к своему внутреннему состоянию, конечно, и ни в коем случае не жалеть себя, вот, и слушать наставления тренера, уважать своих родителей и работать над собой. Я уверен, что человек добьется результата. Самого ранку о 9-й годині відбулося зважування бійців, які виступають у дисципліні спортивне самбо. Слідом прийшли перші поєдинки. Трохи згодом настав час бійців з бойового напрямку, а вже по обіді урочисто відкрили чемпіонат області. Поважні гості привітали спортсменів, побажали успіхів та аби врешті-решт переміг найсильніший. Запекла боротьба на килимі продовжилась. Цього дня усі бійці показали гідний результат у спортивному та бойовому самбо. По кожній ваговій категорії серед юнаків та дівчат визначились переможці. Їх нагородили медалями та грамотами. Наприкінці сюжету зазначимо, у 2018-му самбо відзначило ювілей – 80-річчя з дня заснування. І 30 листопада в Японії Міжнародний олімпійський комітет тимчасово визнав цей вид спорту олімпійським. І зайняв третє місце. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабетова. За матеріалами СБУ засуджено колишнього керівника одного з департаментів Одеської ОДА. Оперативники встановили, що чиновниця вимагала від бізнесменів майже 1,5 мільйона гривень. За цю суму вона обіцяла їм сприяння щодо своєчасного перерахування підприємствам бюджетних коштів за виконані будівельні роботи. У грудні 2015-го правоохоронці затримали зловмисницю в Одесі після одержання всієї суми хабара. Приморський районний суд визнав затриману винною та призначив покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. Заходи з викриття протиправних дій посадовця проводили спільно з військовою прокуратурою. Про це повідомили в прес-центрі СБУ. На Одещині завершено відбіркові тури чемпіонату «Що, де, коли» серед молодіжних команд. Як повідомили у департаменті освіти і науки Одеської облдержадміністрації, серія ігор пройшла на півночі, півдні, а також у центрі регіону. Основна мета – розвиток логічного мислення та ерудиції, а також мотивація до інтелектуального росту людини. У цих змаганнях прийняли участь понад 300 мешканців області віком від 14 до 35 років. Кількість команд від освітнього закладу або району не обмежувалася. Фінальна гра відбудеться 16 грудня в Одесі. Першого грудня на базі Білгородністровської ЗОШ номер 11 відбулася першість ДЮСШ зі спортивної акробатики. На змагання приїхали діти із інших міст Одещини. Як це відбувалося? Далі в сюжеті. Спритність, гнучкість, стрибучість, сила та балансування – ось головні критерії спортивної акробатики. З 1 грудня на базі Білгородністровської ЗОШ номер 11 відбулася першість ДЮСШ. У змаганнях брали участь не тільки акроманці, приїхали й гості з Одеської області. Принимали участие все наши спортсменки, еще приехали приезжие из городов Арциза, Березовки и Одессы. Сейчас проходила первая часть наших соревнований – это детки без партнера. Индивидуальная программа, когда они выступают одни. Выступали все, можно сказать, первый раз, очень переживали, но с поставленной задачей детки справились и были награждены медалями и грамотами. Ось ця маленька карманка вже 5-й рік займається акробатикою. На змаганнях її групою підтримки була мама та тренер.
Ну, мне сначала было страшно, а когда выступила, нет. У меня первое место, и у меня были вторые и первые места. А дальше ты будешь на какие соревнования ехать? Я еще не знаю, потому что я первый раз выступаю одиночкой. Я всегда была в составе. Юліана та Аліна на змагання зі спортивної акробатики приїхали з Одеси. Дівчата виступають у парі. Мають багато нагород та до нових випробувань готові. Спортивная акробатика – это достаточно сложный вид спорта. Я не могу сказать, что он прям сильно травмоопасный, если придерживаться определенных правил безопасности. Мы в группе только выступаем, мы по отдельности ни разу не выступали. Что ты ожидаешь от соревнований? Эмоции и надеемся занять призовое место, как-никак. Змагання проходили у двох заліках – індивідуальні вправи без партнера та парно-групові серед дітей 2014 року та старше – за юнацькими розрядами. Всього в них взяли участь 105 спортсменів. Возрастні категорії від 2012-го найбільші були і старше. Тобто старші у нас до определенного возраста без партнера выступали. Самый старший – это 2008 год. А из парногрупповых возраст не ограничен. Также выступают третий юношеский, второй юношеский, первый юношеский и второй взрослый. Все красивые, нарядные и довольные. Но надеюсь, что вторая часть соревнований пройдет так же успешно, как и первая. Першість Білгородністровської ДЮСШ проводять щорічно протягом 5 років. Це гарна мотивація для самих молодших спортсменів, каже тренер. Тобто вони можуть на тренуваннях не так сильно викладатися, не так трудитися, где-то полінитися, не так зробити. А на соревнованнях многі збираються, роблять намного краще. Ну, звісно, є такі, що дуже переживають, і це переживання їх мішає і допускають ошибки. Ну, не без того. Отож, за підсумками змагань, медалі та грамоти отримали переможці за трьома юнацькими розрядами, як по індивідуальним вправам, так і у парно-групових. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 3 грудня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.